Прямую до Маріупольського пенсійного фонду. Хочу оформити електронну трудову книжку. Зі мною з документів тільки паспорт та ідентифікаційний код. Чи легко отримати доступ до записів про стаж у мережі? Перевірю на собі. По допомогу звертаюся до спеціаліста. Тож, починаємо. В пошуковій системі вибираємо веб-портал пенсійного фонду. Далі клікаємо на укладку «Вхід». Зайти в особистий кабінет можна декількома способами. Наприклад, за допомогою електронного підпису. Його видають у податковій чи у банку. У мене ж такого ключа немає. Та вихід є, кажуть фахівці. Також можна за допомогою банківської картки увійти. Тут все просто. Спочатку входите до свого банківського додатку і отримуєте код на телефон. Вводите і ви вже у реєстрі. Там інформація про історію вашої трудової діяльності. Є дані з 1998 року. До цього періоду необхідно надавати самостійно. Як? Відсканувати сторінки паперової трудової книжки і усе це завантажити до свого особистого кабінету. Після того, як ми завантажили всі сторінки нашої трудової книжки, я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних, підписати та відправити до пенсійного фонду. Протягом декількох днів цю інформацію відцифровують. І хоча паперовий документ ще не скасували, спеціалісти ж радять перейти на електронну версію вже зараз. Людина може зайти на веб-портал і продивитися все, чи зараховано, чи не зараховано, бо бувають якісь некоректні записи в трудовій книжці. Вже зараз можна це допрацювати. Також можна додати зразу і військовий квиток, і періоди навчання. І в майбутньому вже не буде ніяких проблем при призначенні пенсії. Якщо самотужки внести дані не зможете, то відскануйте трудову та прийдіть до пенсійного фонду. Там допоможуть. Фахівці ж нагадують, перехід на електронні трудові книжки відбуватиметься упродовж 5 років. Валерія Семючихіна, Володимир Безобліков, інформаційна програма «Дзеркало».